Друзі, всім привіт. Всім привіт. Так, ми продовжимо наш ефір. Не вмістилося у нас ці спортивні новини в один блок, так? Дениса, власний. Тому ми трошки переносимо його у цей. 17-річна киянка виграла гран-прі Франції з дзюдо. Маємо цю новину на сайті обозреватель.ua. Киянка Дарина Білодід здобула перемогу на першому етапі сезону гран-прі з дзюдо, який проходив в Парижі. Українка стала найкращою у ваговій категорії до 48 кілограм. Варто зауважити, що на шляху до фіналу наша співвітчизниця іпоном, це такий прийом, здолала чинну чемпіонку світу Тунаку Фуна, а у вирішальній сутичці також іпоном достроково перемогла кореянку Ю Йонг Кан. Обов'язково вітаємо, 17 років, Дарина Білодід просто розумничка, як так взагалі Молодчинка. Можна? Вона молодець, вона це наша надія майбутня на ось таке хороше майбутнє у дзюдо. Бачиш, от з боксом, з дзюдо у нас все добре, та? У нас усик, гвоздик, у нас там Ломаченко, тут Білодід, сильна нація. Ось таку новину маємо також на сайті обозрівателя. І, до речі, ще одна представниця України у цій ваговій категорії – Марина Черняк, яка завоювала бронзову медаль. Так. Тому це не єдина наша перемога. Ну, дійсно, ну супер. Я вітаю наших дівчат, та, дівчата з цією перемогою і всіх нас. Ну а що, зараз переходимо до погоди. Так, до проблематики погоди, тому що на вулиці знову не радує нас, як мінімум, ця погода. Якою ж буде погода сьогодні, нам розкаже наша чарівна колега Марина Шако. А в Україні буде зимно і холодно. Я, Марина Шако, розповім, якої погоди чекати сьогодні. В Ужгороді, Івано-Франківську, Чернівцях та Львові буде ясно. Денна температура повітря буде подекуди аж до 10 морозу. А вночі дещо тепліше, до 8 нижче нуля. Якщо ви сьогодні у Луцьку, Тернополі, Рівному чи Хмельницькому, чекайте також на незначний сніг. Вдень також буде холодно, подекуди до 10 із мінусом. Вночі буде трохи тепліше, до 7 градусів нижче нуля. У Житомирі, Чернігові та Сумах вдень до 13 градусів морозу. Вночі також мінус 13. Синоптики обіцяють малохмарну погоду, але холодно, не мерзніть, одягайтесь тепліше. Дещо тепліше сьогодні буде у Харкові, Дніпрі, Донецьку та Луганську. Вдень до 8 градусів морозу. Вночі подекуди аж до 10 градусів із мінусом. Снігу не буде, але все ж таки буде прохолодно. Тож не забувайте про теплі речі. Південь України. Сьогодні буде досить тепло. Буде чисте небо. Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя – до плюс 1 градусу. У Сімферополі – мінус 3. Вночі – до 4 із мінусом. Вдень у Вінниці, Черкасах та Кропивницькому, а також Полтаві синоптики прогнозують до 8 градусів морозу. Вночі – до мінус 11. Синоптики прогнозують сніг. У столиці прохолодно, але синоптики обіцяють ясну погоду. Вдень до мінус 10, вночі до мінус 14. А я, Марина Шако, пропоную стежити за прогнозом погоди на сайті обозреватель.ua. Там завжди важлива інформація. Побачимось. Марино, дякуємо тобі за твій прогноз погоди. Хочу додати, знаєш, як справа? Як у тебе настрій? Привіт, до речі. Да, привіт. Як настрій? Чудово, як у вас? Чудовий настрій, тому що в Україні масляна. О, так. Млинці. Будемо сьогодні святкувати. Хоч я не вмію готувати, та я буду намагатися. Будеш тоді дегустувати, тому що, до речі, наші дівчата з нашої редакції підготувалися до цього свята. Принесли нам млинців на готування. І як там ти називаєшся? Капкейки, так? Капкейки, так, капкейки. Ти, ну, все одно, слухай, хочеш спробувати. Слухай, от вихідні у нас дали, знаєш, таки просто масу інформації для обговорення. Євробачення було, відбір національний відбір, перший полуфінал. Чи дивилась, слухай? Я трохи подивилась, але я була за Константіна. На жаль, не прийшов, але я вважаю, теж дуже такі достойні. Так, круто було, справді, ну, бачиш, маємо такий розмах музичний, так дуже крутий. І хочу, знаєш, трошки додати до твоєї інформації про погоду, трошки погоду за океану, про США. Біля берегів Каліфорнії, у Шанах-Мілинах яскравим блакитним світлом засвітилися води Тихого океану. Явище помітили, от бачиш, яке явище. Бачиш, як красиво. Світиться. Зазначається, що дивовижний ефект виникає
завдяки тому, що при спокійній погоді швидко розмножується фітопланктон, який і створює блакитне сяйво в океані. Нічого надзвичайного насправді. Знаєш, був в Одесі, подивіться. Там також є такий фітопланктон. І також сяє наше Чорне море, тому нічого такого не важливо. Просто нічого. Тут якесь таке скупчення цього планктону. Марин, як тобі, Маринка, скажи? Я вважаю, це дуже це красиво. Це круто, диви, яке зоряне небо. Романтично просто. Так. Романтично, так. Романтично. Така романтична Марина Шукова в нашій студії. Маринка, ми тебе відпускаємо. Отак. Дякуємо тобі за погоду з погоди. Хорошої тобі погоди на сьогодні. Взаємно. Іди, їж наші млинці, а ми підтягнемося до тебе трохи пізніше. Ну, до речі, щодо Євробачення. Ну, чесно кажучи, я і не ставила на Константіна, але якось мені от не сподобалося. А я люблю Константіна. Мені подобається його музика. Він нестандартний. Це нестандартна музика для України загалом. Він, ну, не знаю, як це передати словами, наскільки він крутий. Але справді не вразив. От справді не вразив. Чомусь про це, до речі, говорили і судді, і бачимо, люди проголосували ось так. Ну, нагадаємо, що фінал вийшли Лау, так, де Ерайст і Вільна. І Вільна. Так, нагадаємо. Ну, ви можете почитати у розділі шоу на обозрівателі новини з приводу нацвідбору Євробачення 2018. Ми йдемо далі і скоро повернемося до вас.